підтримую його ідею відновити на нашій так званий басейн. Тут моє дитинство пройшло. Чому так? Нікому не потрібно. Це мене дивує і печалить. Так як в інших регіонах громади можуть зійтися, зібратися, зробити, а ми просто тільки як населення ждемо від когось. Якби ж і влада наша, і громада, ми зібралися б. Думаю, як ініціативна від нашого мера подалася пропозиція, і люди, вони ж ходять між собою, це обговорюють. Просто що їх ніхто не збирав. Звідки можна гроші брати? Зберемо понитки, ми зробимо все. Дякую. Представтесь. Ігор. Моя думка, що його треба відновлювати, бо через пару років тут просто буде котлован, якщо не через рік. Зараз він в якому стані, а буквально кілька років, ну хай не кілька, там 10 років тому я тут купався, то зараз сюди підходить страшно. І відновлювати його потрібно, але треба, щоб ця міська влада брала в цьому участь. Ви особисто згоден прийти і допомогти? Ну, звичайно, згоден. Угу. Як фінансово, так і власними силами, так, в якості робітника. І я думаю, багато в нашому місті знайдеться, які готові прийти, той самий розтвор колотить, знайдеться. Але це все впирається в міську владу. Самі від себе люди не зможуть нічого робити. Ну, організатор, так, дійсно. Ми з вами, шановні громадяни, вибираємо міську владу з якою метою? З метою, щоб у нас був якийсь керівник, який очолював не тільки громаду, а й якісь там ініціативи, які повинні громаді, це були від міської влади. Тому я особисто щиро вдячний людям, які от небайдужі приходять сюди і висловлюють свою думку. Ну, а стосовно коштів, я теж так думаю, у вас така, як Микола, думка, чи є інша якісь? Як на мене, так як виділялося на фейерверки, на салюти, і там суми були космічні, на концерти, то я б краще цю суму витратити на якісь отакі проєкти. Я вважаю, було б доволі непогано відновити цей басейн для дітей. Це, скажімо так, здоровий образ життя і так далі. Я думаю, це було б круто. Особисто ви прийшов допомагати? Так, я не проти. Чесно говорячи, пам'ятаю себе в дитинстві, тут була чиста вода, якось так він занепав. Було дуже круто. Чи занедбали? Так. Ваша особиста думка, що тут на скейтборді треба кататися, щоб просто водичка була? Басейн був. Басейн? Басейн. Треба його відновлювати, чи просто хай воно так залишиться в такому стані? Хотілося б, щоб відновили. Ви купались в цьому басейні? Да. Да? Малою. Ще, малою, ну та й я малим пам'ятаю. Да. Якби дійсно була така ініціатива від міської влади, чи можливо від якогось депутата, ви б прийшли допомагати? Да, так, прийшло. І знайомі прийшли. Варто його відновлювати, чи просто закинути, хай така варто, от просто? Варто, думаю, варто, бо з нього ще і сходять, так сказати, неприємні запахи. Думаю, варто. Взяли б участь у відновленні цього басейна? Помагали б, приходили? Ні? Ну, та ні? Я думаю, чисто з мене великої допомоги не буде, але якщо ще якась робота буде, то я не проти. Чи варто його відновлювати? Чи хай він в такому стані? Як звичайно, варто. Підтримаєте? Звичайно, підтримаємо. Тобто це басейн, в якому ми просто виросли. То наскільки це було безпечне місце для відпочинку дітей, плюс цей басейн він використовувався також школою, тому що ми тут навіть плавання здавали, нас тут навчали плавати. Я вважаю, що на даний момент і навіть для дітей, які постраждали для реабілітації, це дуже гарна була б рекреаційна зона, яку можна використовувати для реабілітації. А реабілітація нам в майбутньому буде
буде ще дуже потрібна. Тобто зараз ми розбираємо нагальні питання, але буде реабілітація. І оце це буде дуже гарною іменно для вчителів, які зможуть сюди приводити дітей, для батьків, які зможуть приводити дітей, і для батьків, які зможуть в безпечній зоні відпускати своїх дітей. Без п'явок, без якоїсь там... На ваш погляд, звідки б могли піти гроші на відновлення цього басейну? Ви знаєте, найкраще в нашій державі роблять волонтери. З миру по нитки, іншими словами. Але дуже гарно справляються. Хорошо, ну і останнє запитання. Як звали батька Тараса Григоровича Шевченка? Оце у нас Олена без віянів на відповість. Дякую вам! Якщо вам дійсно було цікаво, то підпишіться на канал, поставте свою вподобайку і хай вам щастить!